Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Нагадую, мене звати Іріма, а це гра Divinity Original Sin 2. В минулій серії ми опинилися на цьому поки нормальному острові. У нас відбулася корабельна аварія у зв'язку з нападом якоїсь відьми. Ми прокинулися тут і тепер маємо зрозуміти, а що ж нам робити далі. І якщо можна помітити, в минулих двох серіях у мене були певні проблеми зі звуком, точніше, він був надто голосним. Тому я надіюсь, зараз він буде вже покраще і мене буде набагато краще чути. Тому що там були певні моменти, які я помітила лише коли відправила першу серію на YouTube. Так, тут у нас пусто, а тут у нас бочка. Нічого нема. Ракушки, я думаю, збирати не хочу. Шипину трава, я не пам'ятаю, що вона робить. Так, тут є якась... А, тут дитина. Давайте поговоримо з дитиною. Тема. Я думала, він Том, а він Тем. The child has a small mirror in his hands. He holds it up at angles, inspecting his eyes, his chin, the crown of his head. He spots you, and his arms snap to his sides. I'm not supposed to talk to elves. Давайте спитаємо, чому так, і що він взагалі вчув про ваш народ. Well, elves eat people and their pets. Elves don't know the alphabet. Так, варіанти відповідей. Розсміятися, сказавши, що він чув неправду. Ви не їсте домашніх тварин, а тільки інших розумних. І лише виключно за їх проханням. Друге, посміхнутися. Ви знаєте що вашу расу вважають канібалами, але ще і невежами, не пам'ятаю, але ще й варварами. І третє, проспівати ельфійську дитячу пісеньку про те, як одна тупа людина вирішила воювати з морем. Якщо ми просто скажемо, що це неправда, то ти не можеш нам не повірити. Це якось нейтрально, давайте проспіваємо. Hey, that isn't true. Humans are smart, some of us, I think. Так, сказати, що ви не такі впевнені, адже саме люди придумали насильно звозити народ на цей острів. І сказати, що ельфи також хороші, і вони не їдять домашніх тварин. В принципі, давайте не будемо на поганому, давайте на хорошому. Okay, I believe you. Are you a sorcerer? One of those guys that brings the bad void things here? Так, кивнути, судячи по нашийнику, на його шиї він також. Друге, спитати, як на його погляд ви похожі на чаклунку, і перше сказати, що напевно, адже вас би тут не було. Давайте друге. The child looks at you straight on, unafraid, searching your face. He lifts his mirror to his nose, closes one eye, and looks at himself again. I don't see any source on you or me. I guess they're wrong or crazy. Сказати дитині, щоб він йшов звідси, тут небезпечно, спитати дитину, чому він тут один, і сказати, що вони могли помилитися і всі зійти з глузду. Давайте перше. Maybe you're right. At least they don't mind where anyone goes. They know we can't leave the island, and it's a lot nicer out here than outside. Спитати, чи знають його батьки, де він. They're gone now. The Magisters took them already. I guess now they're cured. And maybe they're waiting for me back at home.
Давайте скажемо, що тут небезпечно, бо на корабль напали монстри пустоти, і це відбулося недалеко від берега. But you didn't die. Сказати, що ви чудом спаслись з корабля, який був атакований чудовиськами. Тому варто знайти місце безпечніше. Чи спитати, чому він не виглядає таким переляканим. Давайте перше. I guess I am, but it's just normal to be scared. Nowhere isn't scary. There isn't anywhere safer. That's what I mean. You'll see. Взагалі не оптимістично. Ладно, ходімо далі. Угу. Тут у нас не дістати. Я зрозуміла. Чудово, все прекрасно. Тоді ми йдемо сюди. Ми це перевіряли. О, бачите оці червоні ромбіки? Це на нас зараз будуть нападати вороги. Ось вони, якраз таки. Давайте сюди пройдемо. Я думаю, ми їх переб'ємо швидко. Voidwoken! Those are the same beasts that sank our ship! Damn, they've made it to shore. Так от, хитрістю. І все, I thought these розібрались. bloody collars were supposed to keep those things at bay. Ну, як бачиш, Drowned and eaten by a Voidwoken. I wonder in which order. я думаю про цю історію, що в якій спочатку з'їли, потім втонув, чи спочатку втонув, потім з'їли, це вже так. Ну, судячи з того, що тіло не дуже розклалось, хоча це ж всього лише так. Так, ладно, неважливо. Ящики. Що це тут у нас? Так, зброя для вмільця, смерть від меча. Давайте прочитаємо. Порада для тих, хто володіє слабкою зброєю. Прив'яжіть свій ніж або заточку, якщо більше нічого нема, до палки або гілки. Вийде щось схоже на меч. Мені підходить і клинки. Так, хто тут у нас? Тут у нас гострий камінь. За допомогою Look here, гострого... Quercus. Another giant. My word, this blasted isle is teeming with them. До речі, я нарешті побачу, що говорить ця білка, тому що до того в мене персонаж не міг розуміти їх мову. І тут просто є, я зараз покажу, коли закінчу діалог, там є одна річ, з допомогою якої, як можна сказати, як моди, але моди, які зроблені розробниками, тобто Larian Studio. Я їх, деякі з них підключила, але, на жаль, досягнення вони відключилися. Тобто досягнення для Steam, вони стали відключеними. Але от додавалися деякі нюанси. Там, наприклад, я додавала дзеркало в форті, зеркало і, виходить, ще там деякі нюанси, зачіски там я додавала. Ми це все потім оглянемо, подивимось. І якраз одне із тих, що я додавала, це можливість говорити з тваринами без таланту дружба з тваринами. What's that? Yes, I did see how it made short work of the great acorn servants. Quite right, very impressive. Великий жолудь? Що? But that is no reason to trust it. Giants like that destroyed our forests. They are the very reason the great acorn is returning in all its wrath. Це він, великий жолудь, це він має на увазі пустоту? Скоріше за все, судячи з логіки. What?
Dear me, have you taken leave of all 6 of your senses? You would have me use this giant for a shield? Why would I... Да, білка на коті, який є скелетом. Oh, I see. You cunning devil, Quercus. Of course, if it defeated the great acorn's vile servants, it can do so again. We need only follow in its big, wide shadow and be safe. Так, тут у нас є варіанти відповідей. Відмахнутися від гризуна, у вас нема часу на розмови. Велетні, жолуді, щити, сказати, що ви не маєте жодного поняття, про що йде мова. Друге, спитати тваринку, чому він вас звинувачує в знищенні його лісів. Розсміятися і сказати йому, що нехай бродить за вашою тінню, ви не маєте нічого проти. Давайте його спитаємо, що нас самих знищили ліс, бо ми ельфи. Egads! It speaks our tongue, Quercus! Hush before... What do you mean, a good time for introductions? You know full well who I am, you silly old cat. The great Salora, grandest of the... Oh, introduce myself to the giant. I shall do no such thing. You give away your trust too easily, my dear steed. Боже, як я могла цей прекрасний діалог пропустити в першому проходженні? Благо, я додумалася включитись в це офіційне проходження. Він просто неймовірний. No, we will have the giant march. In time, we'll see whether it deserves our confidence. Ох, яка білка. Now, onwards! Shield! Venture forth, post-haste. The great acorn waits for no one. Боже, така лапочка. Хоча при цьому, якби б зараз такі, цей чорний, господи, який чорний принц. Червоний принц хіба не той самий, як в рабиню тебе відправив. То розвити, то інше. Тут мила білочка, а там наглий червоний ящер. О, згадаєш лучик, а ось і сонечко. Я не хочу з ним говорити. Давайте його обійдемо. Я на нього так зла. Хоча він дуже класний як танк, як щит і так далі, але я хочу іншу команду зібрати. Чи з іншої сторони. Я дуже сильно хочу зіграти за Лоус. Мені цікава її історія. Але в той же час мені хочеться... Я точно знаю, що я буду брати в команду Фейна, тому що в нього дуже класна сюжетна лінія, і мені хочеться її показати. Мені, в принципі, імпонує Іфан як персонаж. Хоча, в принципі, від Іфана я можу і відмовитись. Там не настільки... Там єдиний нюанс, що його ці відносини з Люціаном і з тим всім дурдомом, що стосується Божественного Ордену. Ах, ладно, поговоримо. Іди сюди. You spot a strange lizard gazing over the water with a steady, malcontent stare. His skin is of a bright, blood-red color. Could he be... Yes, you recognize him from the ship. It would seem you're not the only one who survived the tentacles of the deep. Так, можемо піти. О, це він тоді вас схватив за підборіддя і розглядав, наче коняку на ринку. Гадати, що у вас до нього є рахунок. Так. Усміхнутись і заявити, що його рабиня прибула для його розпорядження. І тепло привітатися з ним, сказати, що ви раді, що він вижив під час корабельної аварії. Бо такого кораблекрушення у нас немає в українській мові, у нас є або корабельна катастрофа, або корабельна аварія. Хоча при цьому автокрушіння у нас є. The lizard turns about with the graceful ease of a dancer, or a duelist. You lock eyes with his, two smouldering embers that sizzle your very soul. I did survive, yes.
And chances are I wouldn't have, had you not returned to the aid of your fellow passengers down in that dreadful hold. You have my gratitude. Знаєте, все-таки не настільки можна ще з ним договоритись. Hand over heart, he salutes you with a bob of the head. More than a nod, though less than a bow. Так, фиркнути і заявити, що він повинен вам дещо більше, ніж просто якби, подяка, чи сказати, що ви були раді допомогти. Не гоже стояти і дивитися, коли хтось поруч в небезпеці. Давайте будемо добренькими, і все-таки перед нами принц, так що давайте... Yes, I'm sure you've all the makings of a hero and all that, but let's not get carried away, shall we? Nevertheless, one good turn does deserve another, so as far as the whole slave business is concerned, let's just forget about it. You may as well have your freedom. Ти знімеш на сушильник, да? Ні, не знімеш. Ну тоді про яке рабство ти кажеш? Now then, if there's nothing further. Спитати, що він взагалі тут робить на тій скалі. I'm sure I don't mean to sound condescending, but I had thought it quite self-evident I was gazing out over the waves. Ну тут скоріше було питання, чому ти на них дивишся, ладно? He sighs dramatically. Tell me, what do you see when you cast your glance over this ocean? Так, сказати, що з вчорашньої ночі ви бачите лише населену чудовиськами пустош, в якій ви ніколи більше не хочете опинитися, чи сказати, що бачите спогади, дитячі сонячні дні. Ну, давайте будемо оптимістами. Що ми бачимо дитячі сонячні дні. Memories. Quite so. He looks out over the water once more, and so do you. A few tranquil moments pass as the waves lap against your thoughts. As for myself, when I consider this vast expanse before us, I see an empire. I see continents dotted with mighty cities. And shimmering along the soft curve of the sea's horizon, I picture the palaces that formed my paradise. Lost. Спитати, що він має на увазі під втраченим. Казати, що у нього досить специфічний погляд на речі і чому імперія. Пожати плечима, сказати, що люди іноді бачать повітряні палаци, повітряні замки, чому б не побачити і палаци в морі. Давайте спитаємо, чому втрачений. What do you mean, what do I mean? I mean just what I say. I had a very actual empire that I lost. Suddenly, having all the air of being deeply offended, he stares at you with utter incredulity. Well, don't just stand there gawking like an ape at an abacus. Or do you really mean to tell me you don't know who I am? Так, ви качати головою, ви поняття не маєте, хто він такий. Кивнути з ентузіазмом. Ну, звісно ж, він той самий знаменитий король, так? І дворянин хлопнути себе по лобові. Ну, звісно ж, кожен аристократ знає про червоного принца. Ми дворянини, і, звісно, ми знаємо. Звісно, третій варіант. The very same. I am the Red Prince, the all-conqueror, the world-tamer, the spouse of the sun. Of course you know me. There's a brief moment's pause, during which his grandiloquent pose deflates ever so slightly. That said, I suppose I must own up to the fact that I find myself rather in between all-conquering and world-taming opportunities at the moment. The grandeur that is my fate has hit a bit of a snag. But never you worry. For the throne I was destined, and my throne I shall have. Так, сказати, що це все прекрасно, але вам пора бігти. Сказати, що вам також варто дещо зробити. Якщо хоче, то нехай падає вам на хвіст. І покликати його мандрувати з вами, може ви разом зможете вернути йому трон, допомогти йому вернути трон. Давайте візьмемо його з собою. Я тут, звісно, казала, що я його не буду брати, але я думаю, я і фан. Я все рівно з ним вже сцену бачила романтичну
подорож, а я хочу побачити Злоус. Я лише з нею не дивилася. Злоус, з звірем і так далі. Але просто Злоус реально хочеться з демоном потусити. Подивитися, що там буде. Truly. A kind offer indeed. And you've already proven to be trustworthy enough. You came back for the others on that ship, after all. Fine, I accept. On one condition. For reasons I'll not disclose right now, it is imperative that I should meet with a dreamer, one of the mystics of my kind. I've reason to believe one of them may be present on this island. Promise me we'll look for him, and I'll extend you the blessing of my company. Ну, третє зразу ні. Перше, ну таке. Сказати, що обіцяти ви нічого не станете, але постарайтесь не забути його прохання. Одразу кажу, я граю без гайдів стосовно діалогів, тому що є, до речі, гайди, але я ними не користуюся. Тому я не знаю правильні відповіді, я нажимаю неправильні. Це чисто моя інтуїція. Але гайди, якщо покупатися, вони є. Для тих, хто от прям любить дотошно. Але я зразу кажу, що діалоги дуже сильно впливають. І момент на кораблі, коли ми спускаємось за народом, він піднімає рівень репутації. Тому це досить важливо. Бо до того, якщо ми їм не допоможемо, то вони будуть на нас ображені, що «О, чому ти з нами так поступила? Чому ти нам не допомогла?» Так, ну давайте друге, воно таке більш нейтральне, тому що давати одразу обіцянку, це якось тупо. You do tend to beat around the bush, don't you? Oh well, that wishy-washy answer will have to do then. So, now that that's settled, first things first. Even if you are as versed in the art of eloquence as I am, that our swords will be doing a lot of the talking from here on out goes without saying. As a born fighter, I prefer the perfection of the blade myself. But I'm well acquainted with the secrets of magic, and yes, even subterfuge. What say you? Так, тут є варіант вибору, тобто ми можемо його підкоригувати, що, наприклад, якщо нам потрібен чаклун, то ми можемо там, що нам треба знаток містичних сил. Значить, спитати, чи не володіє магією. В принципі, в мене персонажка, яка може і в ближній бій, і в дальній бій, тому мені треба танк. Я буду його брати якраз таки як танк, тобто боєць, і він під це прекрасно підходить, тому казати, що боєць це прекрасно, нехай продовжує займатися, продовжує рухатися по цій стежці. Very well. Onwards then to victory or death. Кивнути, значить вирішено. The Red Prince nods and gives you a smile that wavers ever so delicately between courtesy and contempt. Now, as you're aware, you'll be travelling with a prince. Proper forms of address include Your Majesty, Your Royal Highness, or if you're feeling particularly frivolous, My Lord. Можна я його стукну? Чесно, зараз так хочеться його стукнути. As your luck would have it, I seem to be fresh out of luggage, so you won't be required to carry my belongings. Ну, хоч на цьому дякую, що без багажа. Of course, there are other forms of protocol to bear in mind, but I'll see to it you'll pick up the rest as we go. So, without further ado, let us be off! Так, Червоний принц, привіт. У нього є сумка, точніше рюкзак, зілля лікування, совій воскресіння і граната вогненого смерча. Грошей немає, значить не буду його забирати. Так, я думаю, я йому дам яйце, хай буде сирний хліб, щоб трошки їжі у нього була. Що, все рівно я годую всіх з однієї сумки. До речі, ні, поки не буду прибирати. Що в нього зі зброї? Ніж на палці. У мене, здається, був десь розколотий ніж. Меч, точніше.
колотушка. Давайте тоді... ні, я можу додати в товари, прекрасно. Добавити в товари. Поки... Я точно знаю, що мені навряд чи це все... А от решта хай полеже. Ладно, хай поки так і буде. Їжу йому трошки дала, у нас грошенят поки мало. Так, поговорити ми з ним Yes. можемо? Is it an audience you desire? Спитати у Червоного принца, що вам тепер робити. Сказати, що ви раді тому факту, що він вижив. Спитати принца, як він тут взагалі опинився, як взагалі могла королівська особа опинитися в форті Радість. Попросити його більш детально розказати про те, як знайти цього сновидця. І сказати, що ви подорожували без нього. Так, спитати, як тут взагалі опинився. There was a small incident which prompted my many rivals to move against me. Technically, they had the letter of the law on their side. Such a nuisance, the law. Quite necessary to keep the common in line, of course, but one such as myself it should exempt as a matter of course. Так, погадати, що він не відповів на ваше питання, не погодитися з його твердженням, ніхто не має бути вищим закону, а менше всього ті, хто стверджує, що для них закони не написані, і погодитись, настільки багато законів тримає народ під каблуком у влади. Та-та-та-та. Ну, так як ми, в принципі, дворяни і наглі, причому, я думаю, чисто логічно, я думаю, що вона б відповіла перше. Але правильний, все-таки, мається на увазі за логікою, друге, але я відповім перше, тому що два дворянини тусуються між собою, звісно, вони будуть вважати, що вони є влада. What I meant was that, being authority, I shouldn't be under any thumb. I had thought that was perfectly obvious. Sadly, that enlightened point of view quite clearly turned out to be academic. If not, we wouldn't be having this very conversation. Так, поцікавитися, чи не всплеск джерела став причиною його неприємностей, і спитати, що відбулося таке, яка ситуація винудила його кинути все і тікати від правосуддя. Давайте поцікавимось, що, може, це джерело? I hardly know you as yet. Let's leave some mystery in the relationship, shall we? We can exchange criminal records later. Ну, добре. Сказати, що ви раді, що він вижив. As am I. A prince should die of old age or on the battlefield. Anything else could be construed as weakness of character. That said, I've the distinct feeling I wasn't meant to die today, for despite your heroics, I was still cast into the water. But there was something in the water. A voice made of air that soothed my flooding lungs. There was sudden light, warmth, life. Вчити дурочки розсміятися, голос, а світло в кінці тунелі він не бачив, чи виразити здивування, ви також чули голос, коли були в воді. Давайте будемо відверті. Truly, how intriguing. To hear a voice whilst drowning is a rather specific delusion to share, is it not? Still, I wonder if... He hesitates. Are you a religious person? Так, чи вірю я богам? Сказати да, сказати ні. Давайте скажемо да. A pity. Religious persons tend to be all too self-important in their supposed humility. Ай.
As for myself, I perform the ancient rites of prayer and ceremony with a kind of languid indulgence. After all, when one is revered by many as a living god oneself, public deprecation would be needlessly self-important as well, wouldn't you say? Червоного принца, що тепер вам тут варто робити? I intend to rule an empire one day, not a tiny outcropping in the sea, lording over gulls and guppy fish. To that end, I suggest we focus on the obvious. A farewell to Fort Joy and a hello to the mainland. Of course, I'd much appreciate it if we managed to find a dreamer first. Ну, давайте його більш конкретно розпитаємо. There isn't much to say, but for the fact that I simply must. It's the portent of it all. I can feel it. The revelation will be world-changing. I just know it. Посміхнутися сказати, що тепер вам стало досить... що ви тепер зацікавлені. And justified it is too. You'll be a witness to wonders, I assure you. As certain as the sun, such is my conviction. I will be, then grow beyond being. Так, тепер давайте зберемо ще нашу команду. Що тут у нас далі? Тут наче має бути десь недалеко Фей. Є, так? Я б від Фейна не відмовилась. Його знайти. О, білий гриб якраз таки. Можна буде зараз зробити зілля лікування. Заодно вам покажу, як робляться зілля. А де? А, все воно. Так, кладуться сюди зілля. Білий гриб. І об'єднати. У нас якраз таки з'явився ще рецепт ніж на палці. 2 види. Але це нам не цікаво. І зілля. Рецепти вивчаються як по якихось завданнях, так і за рахунок того, що ми просто щось майструємо. A black cat. Some would see this as an omen. It seems we're not the only ones taking on strays. Що The хочеш? cat's eyes are clouded and grey, but it stares at you with acute intensity. What? How did I get... Hey, stop following me. Що з котом? Спитати у кота, чи з ним все добре. Спитати, з ким ви маєте честь розмовляти. Ну, давайте спитаємо. Me? I know who I am. At least I think I do. Sometimes it feels like... No, I know who I am. Who are you? Так, Ельф, сказати, що ви просто ельфіка, яка намагається вижити. Сказати, що ви вмієте розмовляти з духами, але не передбачили такого майбутнього. І сказати, що ви родом з сім'ї з хорошої родослівної. Я думаю, коту по барабану, з якої ми сім'ї. Те, що ми ельф, нам і так видно, я думаю, що це буде досить цікаво, сказати, що ми вміємо розмовляти з духами. Most don't see what's coming. Can't see what's ahead. Can't keep my mind straight. The cat shakes its head, as if trying to wake up from a deep sleep. Спитати, звідки ти тут взагалі взявся? The cat opens his mouth as if to speak, but his eyes lose focus, and with a jerk he turns away from you. The cat's eyes are clouded and grey. What's going on? Дивний кіт. О, тут, до речі... Але я ніколи не могла сюди забратись. От чесно. От бачите оцю штуку? Ну я не знаю. Ну, тобто я туди лише телепортом добиралась. Що тут у нас? Я, якщо що, шукаю Фейна. О, коробка. Бо я точно знаю, що він десь тут має бути.
Але де саме я його не I бачу. spotted something. I need to dig here. Так, давайте... Так, я запам'ятала цю точку. Щас, М. О. То ми зараз сюди повернемось. Це точка, де... О, це токарники. От. Це, до речі, класна річ. Так, нам треба лопата. Лопата. Де б нам її знайти? Я бачу одну лопату, але ми до неї не дотягнемось, так? Чи дотягнемось? А ну підожди, тут можна пройти. Так, тут можна пройти, прекрасно. Череп. Здається, для чогось не потрібно буде. Так, лопата є. Давайте лежанку візьмемо для нашого прекрасного принца і книгу. Що тут у нас? Лежанку одразу сюди переставлю. Я не пам'ятаю, для чого череп. Я, здається, взагалі... А, він для того, щоб робити якісь інструменти. Так, філософія виготовлення речей. Підійди ближче, друг мій. Я розповім тобі про свою філософію. В основному основний постулат у неї один. Цініть прекрасне в простому і малому. Розглянемо, до прикладу, витончену заурядність і корисність такого предмета щоденного використання, як набір майстра. Створюйте і прийміть його неоспориму корисність, і вам не прийдеться жалкувати про те, жалкувати ні хвилини подальшого життя. Запам'ятайте мої слова, цініть прості речі, адже життя по своїй суті, по своєму змісту, цілком із них створене. О, нам дало 6 рецептів. Жила. Ага. Набір майстра. Ладно, ми тут зібрали все, що хотіли, і тепер сходімо до цього. Де ми тут були? Тут. Можна буде зараз прибрати. А я забула, як прибирати ці точки. Я молодець. Так, що тут у нас? Так, о, до речі, у нас нарешті ми можемо перевдягнутися. Я так і зроблю одразу. Правда, дуже дивно в мене героїня тепер виглядає, але... Я думаю, це ми також можемо додати тепер. Сюди, так. Ну, тепер ми хоч якось захищені. Тут пусто. Треба прибрати цю штуку. Так. Я хочу його видалити. Це я не дивилась. Так, ні, я в фонд не хочу зараз заглядати туди. Ладно, одна броня, я думаю. Поки нам і це має вистачати. Треба по максимуму захищати зараз. Потім можу знадобитись. О, я бачу дитину. Hey lady, it's a lot nicer here than that stinking boat, huh? Ой, як для мене і там паршиво. I'm sure glad you went back to save the others. Saw one of them wringing out their tunic at the shore a few hours ago. Say hi for me. Now where shall I put this one? Знову тут нічого.
Тут нічого. Корзина. Ракушка. Ooh, that's a pretty. Я планую зібрати в цій серії команду. І вже потім почати рухатись кудись. Так, якась знайома шпалка. Це я тут тусила чи ні? Да, ми тут уже були. А, якраз таки. Точно. Можемо щось таке знайоме. Мгм. А, до речі, оце тут отак північ. Ось ви бачите, Енку це 1, північ. 2, long dead are the crew. 3, 4, pretty shells on the shore. Яка хороша пісенька у дитини. Раз, два, команда мертва. Так, тут у нас пляшка води, пляшка вина, скелет гнома. Ми сюди не пройдемо, да? Ми не пройдемо сюди, да. Да. Бо тут глибоко, і нам ж персонаж такий скаже, ні-ні-ні, я туди не піду. Різні. Риб'яча кістка. Тут у нас відображається, Брайт. Байер, пардон. Байер. Так, ні. Взагалі Фейн має бути десь недалеко від кота, якщо я правильно пам'ятаю проходження минуле. Я його погано пам'ятаю, бо я проходила пролог і початок ой як давно. Я пам'ятаю, де і Фан, і Лоус, але я не пам'ятаю, де Фейн. Я хочу саме з ним пройти. Answer him. Need I repeat myself? But I know nothing of any of that. Ладно, тут якась... Заглянемо сюди. We already stay back, sorcerer, and stay silent. Our Godwoken speaks. We know you've been helping sorcerers escape, Atusa. We have proof. О, Олександр, здравствуйте. I'd sooner cut my tongue out than lie to you, Alexander. I know nothing of any escapees. If you can tell the Godwoken no more, your tongue is of no use. Cut it out. This can't be serious, Alexander. Come. You should know by now to obey your superior, Magister, whatever she may ask. Так, постаратися вести себе тихо і непомітно. Зараз не варто на себе до себе приманювати увагу. Вперед. Зробити крок вперед і сказати, що по більшій мірі це несправедливо, не говорячи вже про те, що це жорстоко. Викрикнути, що вона зруйнувала вас, і вони так і не дізнаються, говорить вона правду чи ні. Дворянин, ви помічаєте, що Олександр дуже падок на... Господи, лесть... Щас. Згадаємо. Лесть. На лестощі? Да, на лестощі. І це варто запам'ятати і сказати, що боги мають право забрати те, що йому дали. Давайте дворянин, подумаємо, як дворянин. Atusa pinches the tip of her tongue with 2 fingers and brings her dagger to its root. Her eyes squeeze shut. Drops of blood form against the dagger's edge and quickly fall to the ground. She groans. Yeah. Stop! My father, may his soul rest in peace, would be disappointed in you, Atusa. To think you would lie to his only son, your bishop, and your friend these many years. The fate of our realm hangs in the balance. If you will not help us save it, then you will help the Void destroy it. Dallas?
Yes, Your Holiness? I believe we're done here. What a waste. Come, we'll be needed elsewhere. Да, неприємна ситуація. Давайте поговоримо. The lizard magister, or what's left of her, lies in a puddle of gore. Так, тяжкі часи потребують жорстких рішень. Мене тошнить від такої жорстокості і одним магістром менше. Давайте перше. She was a lizard, yet a magister. No matter her reasons, her penalty was fair. Так, що нам там зілля дали. Це я одразу йому віддаю, а це я з'їдаю. A single name throbs across your brain. Verdas, Verdas, Verdas! He must escape. He cannot die here. He cannot! Так. Так. Ладно. Що за Вердас, я не знаю. Точніше, не пам'ятаю. Я поки не хочу туди всередину заходити. Я все ще шукаю Фейна. Де ж тут Фейн? Подождіть, ми сюди не заглядали. А ну йдіть сюди. Тут то якось можна перелізти. А яким чином? Щось я не можу зобразити. Кругом скали, скали. А, все, я бачу. Таємний прохід. I wonder where this leads. А ось і Фейн. Привіт, Фейн. Що це? As the alcove opens up, you see the same skeleton that you met on the boat before it sank. He's still not wearing his mask. He's leaning over a corpse, prodding and pulling at the skin of its face. Bugger. How on earth am I supposed to... Oh. Skeletal fingers reach down and grip the skin of the dead man's face, pulling sharply upwards. After a few more tugs at the man's cheeks, the skeleton relents, letting the head drop to the ground with a damp thud. Damnation. That stuck fast. I wonder, does the beard act as some form of anchor? Так, сказати, щоб він відійшов від тіла, спитатися, що він робить, вам цікаво, і вічливо кашлянути. Угу. Давайте вічливо кашлянем. Ah! No! Stay back! Don't... Oh, it's you. I must admit I'm surprised. Perhaps you're more buoyant than I suspected. Так, сказати, що йому не варто тут надовго затримуватися, тут небезпечно. Кивнути в сторону тіла, щось є цінне. Спитати, що за діло у нього є до цього тіла, і визнати, що ви здивовані тим, що він тут. І навіщо йому треба було на тюремний острів. Ой, я забула прокачати рівень для персонажів. Закінчимо діалог. Спитати, що за справа у нього до цього тіла. Why, its face, of course. What other use would I have for some rotting corpse? A face that seems rather stubbornly attached to his skull. I would normally employ a tool to delicately but viciously rip the face from the body. I could then craft a mask to hide my bone. But as I lack such a tool... The skeleton grabs the corpse by the cheeks and pulls hard,
grunting in frustration as the body's skin holds firm. Спитати, навіщо йому маска? В принципі, логічно, він же сказав для того, щоб приховати лице. Навіщо ще раз питати. А куди так поспішати? Це тюрма, і він нікуди звідси не подінеться. Спитати його про череп, такого ви раніше ніколи не бачили, і йти. Давайте спитаємо про череп. Ми його все рівно бачили. Carved? Please. You hardly think I am one of your breed, do you? You have never seen anything like it because you have never met anyone like me. Simply put, I am an eternal, and you are not. You have my sympathies. Не дуже вічливо. Indeed, no one seems to have the good taste to be. My people are rather absent. At least from this realm. As for the others, well, there is an excavation site at the Black Pit's oil fields. Perhaps there I'll find my answers. Так, побажати йому всього найкраще йти. Похоже, йому потрібен спутник. Спитати, чи не відмовиться він від нашої компанії. А де його родичі, як він вважає, в якому іншому світі? Спитати, чому він досі тут, якщо його всі сородичі зникли і вічні. Це він про якийсь культ? Він же сказав, що ведуться розкопки, і він хоче знайти там якісь відповіді. Давайте спитаємо, чому тоді він тут. Well, that hardly seems relevant. But if you must know, I was inconvenienced for a time. Several centuries, in fact, or perhaps millennia. One tends to lose track. I was sealed in a tomb for daring to be curious about the world. It seems our king did not agree that the universe should be explored to its full potential. Perhaps I should thank him. It seems I was spared whatever happened to the others. I wonder if flowers would be appropriate. І де ж його сородичі, як він вважає, не може знаходитись? Well, that is the curious thing. They are clearly absent from this world, and yet they are everywhere. Every one of your races resembles them in some manner, and the statues you have built to your gods look remarkably familiar. Perhaps my people have ascended to some new realm, or perhaps your gods are merely a folk memory. Regardless, they are not here, but I will find them. Wherever they are, I will find them. Це не дуже приємне питання, але ладно, давайте ми його також задамо. A cult? Hardly. We were a race that existed before the idea of race was needed. We were all one. I could ask you to imagine an Eternal as a creature of incredible intelligence and skill, but I fear the limits of your imagination would not do us justice. We studied the mysteries of the universe. We created works of great art. We disappeared. Такий прям, ми вивчили всі тайни світу, ми створили шедеври і ми зникли. But I will find them. Wherever they are, I will find them. We will have our world again. Давайте йому запропонуємо нашу компанію. I suppose, circumstances being what they are, it could be advantageous. You seem more at ease in this world than I. A guide would certainly be useful. Так, це може піти нам на користь. Excellent. While we are conversing, perhaps you notice that I am rather skilled in, well, all things. Of course, the arcane arts are my little speciality, but being a brilliant wizard does not mean I cannot handle blade or bow. So, which do you require for this enterprise of yours? Ти нас як чарівник також, в принципі, влаштує. I could do that with one hand behind my spine. Now, shall we get on? There is rather a lot to see.
Так, ходімо. Splendid. Very well. Let's be off. Що тут у нас? Рукавиці. Поки я вдягаю лише свою героїню. Так, що тут на... Мені треба прокачувати... Ні, зря я почала сприйняття. Ладно. Так, мені треба... Це ловкість. Далі тут... Давайте 2. Оце прокачаю. І переконання прокачаю. Цей поки тут нічого. Тут давайте силу прокачаємо. Давайте двічі силу прокачаємо. Далі магія. Військова справа. Я пропоную йому прокачувати одноручне. Щоб він міг і щит використовувати одноручне. І тут... Що ж йому тут прокачати? Навіть не знаю. Ну, Фейну я буду прокачувати точно знання легенд. Темні справи, напевно, буду прокачувати у Лоус, а йому... Давайте також переконання, в принципі, він у нас принц, так що я переконую. Так, тут знову ж таки... Я думаю, так буде краще. Добавити в товари. Добавити в товари. Так. Пройти далі чи потім? Так, тут щось є. То щось портове. Точніше не портове, а порт. Так, у нас, якщо не помиляюсь, да, Фейн у нас має свою вогню. Прекрасно. Це щоб прибрати яд. Так, тут якась Уніс. Where is she? You go with us. Who are you? Are you from the shelter? She says nothing of another. Fire, alas! She is so late! Сказати, що ви, на жаль, не розумієте, про що вона каже. Якби б вона пояснила, то вам було б набагато простіше їй допомогти. Відчуваючи поживу, сказати, що вона просила вас забрати всі цінності, щоб рухатися далі, і вам потрібно кожне золото, яке можна дістати. Спитати, що так, і вона повинна піти, і ми повинні піти з ними, і попросити
і трохи заспокоїтися і пояснити, що вона має на увазі. Каже, що ми не розуміємо, про що A вона. magister offers to help us flee. A Tusa. She says there are many magisters who do not agree with the bishop. She says they bring us to safety. But a Tusa is overdue. She promised us to come at noon. We are afraid to stay, afraid to leave. Сказати, що у вас погані новини, а Тузу розкрили і її покарали б за наказом влади. I see. I see. We hope for nothing then. We wait for nothing. I like to be alone now. You hear a small whimpering sound from behind a basket. You peer behind it and find a small human child holding her knees and trembling. Так. Сказати їй, що вона дуже сильно шумить і попросити замовкнути. А покласти їй руку на голову і прошептати «ц». І ніжно спитати дівчинку, що з нею трапилось. Давайте просто спитаємо. The child quiets and seems comforted by your presence. She looks up at you with curious eyes. Спитати, чому вона плакала, наказати їй заспокоїтись, підморгнути і сказати, що вона дуже схожа на вашу знайому принцесу-воїтельницю. І запропонувати їй обійняти. The child nods and reaches up to you. As you hold her, her breathing grows slow and calm. Her wet face is damp on your neck. She lets go and looks up at you with a small smile. Thanks. You're nice. You can have this. I found it outside, but I can't read it yet. That's next year, and then I'll learn it. She nestles back into her spot on the ground and starts tracing figures. A little family in front of a house in the dirt. Їх забрали з дому. Grab a bottle of А що вона arrow. нам дала, до речі? Так, це щоденник і книга Фейна. Ми потім почитаємо. А що вона нам дала? Король Брак, портрет зла. Том 7. Правління тирана Брака продовжилось довге десятиліття. Його жадність до влади та до джерела пробудила короля створити... я це читала, підождіть. А що вона нам тоді дала? Grab a bottle of arrow. Це не вона дала, це щось інше. Я десь в іншому місці знайшла цей лист. Слухайте всі, торгова компанія «Чотири сестри» починає свою діяльність. Ваш меч уже не так добре знищує ворогів, як раніше. Щит. Це ж, боже, доспіх. Обладунок потускнів та пом'явся. Не бійтеся, містичні дрібниці вже тут. Товари з нашої нової серії «Містичні дрібниці» допоможуть вам зробити вашу зброю краще, обладунки і решта аксесуарів. Міського представника «Чотирьох сестер» можна знайти в гулких топях, Дріфуді, Арксе уже сьогодні. І підписано, тут видно далі. Це із додатків, які я... Щось я не можу знайти. Просто продовольствие, щоденник. Я не бачу, що вона там мені залишила на те, щоб прочитати. А по новизні давайте відсортуємо. Вона мені це, я зрозуміла, що вона мені дала.
Все, я побачила, що вона мені дала. Так, ну я не бачу, що тут затримуватись, тут нічого цікавого нема. Так, у нас тут тепло. Так, давайте ми сюди трошки пізніше повернемось. Бо я, здається, здогадую, що це за місце. Так. А, ні, спокійно. Так, тут у нас тут у нас черепахи. Да, тут все спокійно. Can you feel it? Can you feel the darkness approaching? Спитати, про що саме вона каже, що за темрява. Підтвердити, що ви також відчуваєте її присутність, присутність чогось тривожного. Відкланятись, у вас немає часу слухати пафосну мову черепах. І сказати, що ви відчуваєте теплий морський бриз. Давайте підтвердимо. Does it cast a long shadow on you as it does me? My heart frosts over as if I've been violated by nothingness itself. It threatens to consume me. It threatens to consume all. Дивна черепаха. What's happening to these turtles? They're transforming. Ясно. Це дуже прекрасно і чудово. Ось перша змінка за всю гру. Як занадто далеко. Так, кінець ходу. Ай-яй. Не дотягнусь. Іди сюди. Так. Щоб бахнути звідти... Я ж навпаки відскочила. Мені нема сенсу туди йти. Ладно. Бо вона могла б пристрибнути. Ні, кінець ходу. І ще разочок. Прекрасно. М'ясо, так, я не хочу брати. Це можна взяти. Так, ще одна черепаха. О, тут цікавеньке. Прочитайте. Моя перша ніч в цьому місті. Схоже, їй тут не так прям погано. Я знайшов тихе місце для сну і притягнув сюди достатньо сухарів, щоб протриматися. Коли все це закінчиться, я зможу з гордістю сказати, що не тільки вижив, але й провів час з комфортом. Якісь тупі громили відібрали в мене сухарі. Тут треба бути розумнішими, інакше я помру з голоду. Ось зустрівся зі старим рибаком Радом.
Він навчив мене робити сітки. Брат помер. Тобі громили, відібрали у мене сітку. Добре, що самого злого забрали у форт. Їсти хочеться. Я з дитинства добре плаваю. Море тут спокійне, але скільки ж до берега? Навряд чи більше пари миль. Ну да, навряд чи більше пари миль. Ми бачимо. Так, тут у нас... О, тут на залишки корабля нашого. Swallowed too much seawater by the looks of him. Да. Foolish to attempt an escape by sea in these waters. Погоджуюсь. Дуже... Так, рукавиці маг. Давайте магові дідемо. І... Це йому дамо. І ось це. Ну да, це покраще. Добавити в товари, Щоб поки було. Так. І ще штани. Угу. Так, все, наче з цим розібратися. О, тут ще щось лежить. Так, зброя для вмільця, лук. Прочитати. Коротке руководство... руководство, яке розповідає про те, як з допомогою мотузки та палки, гілки чи дубини зробити лук. Довжина мотузки не вказана. Я не думаю, що з 5 см можна щось зробити. А я пропоную бахнути. У нас тепер є фейн. Тепер можна... Чекаємо. До речі, йому треба, поки ми чекаємо, я йому дам зілля. Це буде більш корисно. І це я ще йому придам. Він у нас буде займатися ядами, цим всім ділом. Так. Я просто не хочу виключати відмичку до цього діла. Може тут є ключ десь? Ні, ключа нема. Стоп. О, знайоме місце! Ми ж звідти приходили. Ми якраз таки звідси приходили. Так, ладно. Не визначайтесь, ладно. Може так доб'ємо. Так, що тут у нас було? Тут у нас був посох. Так, я тут думаю, що сталося. Так, ось посох. Та мені, в принципі, подобається те, що в нього 2 маленьких жезла. Так більше для мене універсальний. Хорошо, з цим розібралися. Тепер можна вертатися назад. Може тут це облазнення? Чи може тут ще десь щось є? Я думаю, а сюди можна пройти якось? Мені цікаво. Риба. Ні, не хочу рибу. О, сюди можна пройти, прекрасно.
of magisters circle an elf, weapons drawn. The hound barks to draw their attention. Sir, we've got company. Ah, planning an ambush with this scion, were you? Так, атакувати магістрів, ельф. Попередити магістрів, що якщо вони... Ой, я знову забула слово. Так, хорошо, я поки інше зачитаю, поки я згадую. Запропонувати примирити їх полонену, а в обмін на те, що вони вам допоможуть покинути острів. Казати на ельфійку, яка загнана в куток. І вони це називають засадою. Збрехати. Збрехати, що ви шукали обломки корабельної катастрофи. І скрикнути, підняти руки в примиряючому жесті, вас це не стосується. Отприск. Дитя, напевно, підійде як аналог. Що якщо вона дитя, ви можете її ви маєте її захищати. Ну, схоже на те. Давайте так. You can store the mystical elven faff. I was there when the death fog fell on your forests. Your hedge magic weren't much use then, eh? You! I tried to give you a chance. More than your divine order give mine. Oh, sir. Her armor! The scion twitches in sudden rage, and her armor uncoils, as if made of living vines. No more chances. Up, mutt. I've got a new stick for you to chew on. Так, далі, я думаю, кінець ходу робити. Дотянусь. Так, зможу, ні? На двох. Ждіть. Так, спробувати. Так, дотягнемось. Ми не дотягнемось. Зробимо так. Подожди, а цим ми дотягнемось? Ну, ні. Ну і давайте накладемо на себе броню.
тянеться. The elf murmurs, stroking her armor as if soothing a wild beast. It is incomplete, and made, it seems, from the vines themselves. The spores grieve. They wish only to create, not kill. This is why they grow armor from the vines, do you see? To protect me. It is the Magisters who destroy, who separate the spores, anger them. Так, ну я тут буду вибирати те, що зв'язано з ельфами, але я зараз прочитаю. Завірити їй, що магістри отримали по заслугах. Спитати, чому вона говорить про ці імена, ніби вони живі. Спитати, як вона тут опинилася, і якби те, що я буду вибирати, це вбрання з ліан. Сказати, що ви одразу зрозуміли, що яку магію творіння. Yes, you know the ancestor trees, but the spores are more, older. Powerful enough to restore our forests, perhaps. But the Magisters capture me before I can try. They send most of them away, and in wrong hands. Magister hands. She gestures at the entangled corpses, vines still spattering gore onto the deck. Так, здивована подивитися, чи могла б вона відродити ліс у вашій родині, у вашій батьківщині, і сказати, що вбивати магістрів завжди корисно любою зброєю. Давайте перше. That or create a new one. Anything is possible. The armor is alive. Do you see? Think what else they grow. I complete the armor. Наказати їй, щоб вона віддала броню, вам вона потрібніша. Вона говорить якусь маячню, треба про це повідомити. Треба було залишити її магістром. Нагадати їй, що вона застряла на острові, і поклонитися для вас було честю допомогти дитю. Давайте зробимо як ельф. You already do. The armor guides me now. When it is complete, perhaps we walk among the ancestor trees together. A snarl of vines snakes upward from the corpse. After a moment, you realize the gruesome truth. They're not entangling the corpse, but bursting from it. Давайте містик. Навколо ліан відчувається дивна магія. Приблизитись до них. Your mind churns, the imagery too chaotic to bring into focus. The incursion ends, leaving you feeling weak and somehow exposed. Дослідити ліани. The vines have split the corpse's chest with incredible force. Thin roots wriggle from limbs and nail beds, anchoring it to the ground. The vines encircle a rough depression, as if something held there was violently torn free. І я б їх не торкалася. You curse as the knife lances into your thumb, deflected neatly off one of the rough-skinned spores you and Thews took from the prisoner. A wet pop behind you. Thews on his knees, his spore cracked and smoking in his hand. Thin sprouts push from beneath his eyelids, his nose, his mouth. His screams choked beneath a single vibrant thistle blooming from his throat. You move to help your friend, but stop short. It's the elf woman crouching behind Thews with her chains broken. She spits a phrase, Kamir Doran. And you are choking, the spore boiling in your hand as gas blinds you. You feel something stir in your chest, then shift, then tear. Пусто. Поки збираємо все, що можемо. Ой, куди полізла? Куди полізла? Ні. Нам сюди треба. Так, сюди. А тут нормально такий бардак влаштували. Слухайте. О, я бачу...
якраз таки ці це ми забираємо. Насіння це ж якраз таки маніфест. Ой, наше я його додавала в товари. Покажіть мені на милість. Прибрати. А це от можна додати. І це можна додати. Маніфест. Прочитати. В маніфесті наведений список заключен заарештованих, які відправляються в форт Радість. Одне ім'я введено кружком і рядом написано на полях приписка. ДН зі слів Ельфійки, від цієї Ельфійки одні неприємності. Називає себе дитям. При ній знайшли якісь дивні спори. Прийшла в безумство, коли у неї їх конфіскували. Відправляє спори на подальше дослідження в чорні копи і одну в Аркс. Останні дві залишає для Олександра. І енциклопедія. Поява чудовиськ пустоти. В невеликій книжці, яка більше підходила на роль блокнота для особистих поміток, ніж на видання Тома, Хуберт роздумує про дивних чудовиськ, які появляються з туману смерті, які було знищено чорне коло. А що якщо ці тварі виявилися несправжніми і єдиними переможниками у великій битві? Історик не робить ніяких висновків. Висновків. Так, хорошо. Ну, тут я нічого такого більше не бачу, так що можна, в принципі, повертатись. Спуститися тут нікуди не можна. Я так розумію, що це той корабель, на який ми прибули. Скоріш за все. Точніше, залишки. Так, ладно. Вертаємось сюди. І йдемо нарешті в сам форт і будемо вже закруглятися там. Я вже думала, що кіт за нами не йде. Так, і йдемо в форт. І я думаю, що на цьому ми і зупинимось. Погуляли трошки в околицях. В принципі, ми пройшли досить багатенько. Тож таку територію. Пошукали, подивилися, дізналися різні нюанси сюжетні. Ну так, для повної картини. Так. Вісар. Буро. Елоді. Кана. І Пан. А ось і Лоус. Дайте ми ще кабінет до Лоус. Time to accept reality. Come on then, Lexi. Pay up. I find any bread. I want no trouble. Hey, I know you. Да, привіт. Losa, the dark-eyed jokester you met aboard the ship, waves enthusiastically and dips into a mock elegant curtsy. Back then I was Madame Josephine Gribbles de Pube. And you were... you. Glad to see you made it. Nothing like a nice tentacle slap across the moor to set the tone for the week, eh? How'd you escape? Сказати, що ви нічого не пам'ятаєте, ви впали в воду і чуть не втонули, і сказати, що ви намагалися добігти до
Шлюбки, але не встигли. А далі все як в тумані. Ну, давайте перше. Me too. Did you hear something? When you were in the water, I mean. Так, збрехати, сказати, що ви нічого не чули. А ви хороший плавець і могли добратися до берега самі. Втекти від відповіді, спитати, чи вона нічого не відчувала незвичайного, і кивнути, сказати, що чули за дивний голос. І здається, він хотів, щоб ви вижили. Ну, давайте будемо правду кажемо. I heard the same thing. Do you know what this means? It means I'm not the only. Losa's voice catches in her throat. The joy drains from her face. Her eyes lose focus, and her whole body goes rigid. She is stock-still, waxy-skinned, her eyes dark. Greyish-black veins run from her eyes down her cheeks. Так. Давайте повільно підійдемо і підтрясемо Her head snaps to you mechanically, and her eyes lock with yours, dark pupils dilated into great black voids. Light suddenly flashes back into her face. The grey veins drain to pinkish flesh, and her whole body relaxes. Anyway, what were we talking about? Так, сказати, що ви обговорювали корабельну аварію, нахмуритись і спитати, чому вона так дивно себе поводить. Давайте друге. Oh, yeah. It was a shipwreck, all right. Not much more to say about it, I guess. Papa Joris used to tell me, Losa, he'd say, Losa, you ever find yourself in a sinking ship, follow the rats. They'll find you a way out. Applies to a lot of situations, actually. Vermin tend to know what's what. Спитати, чи може вона пояснити, що робила хвилину тому? It's nothing really. It's just, I'm just a bit hospitable. Підняти брови і спитати, чи не натякає вона на те, щоб ви відчували себе як вдома, і сказати, що їй прийдеться все пояснити. Давайте перше. Put it like this. You've never been a host, I bet. That's because you're an infested clump of leaves on the side of the road. That ain't bad, though. I'd give just about anything to be like you. But I'm a roadside inn. Red door, flowers out front, friendly lady at the door beckoning you in for half price. Like a goddamn gold star inn for the disembodied. О, тут можна відповісти як містик. Так, спитати, скільки в ній створінь на даний момент, і спитати, хто в ній був ще хвилину тому. І містик сказати, що, можливо, ви розумієте її набагато краще, ніж вона думає. Давайте перше. She gives you a searching look. You seem pretty well adjusted. Так, сказати, що зовнішність буває обманлива, і сказати, що так, напевно, при всіх решту. Давайте друге. So, how are you enjoying the joy? Як тобі радість? Радісно? Сказати, що вас арештували магістри, і ви представляєте небезпеку для себе і цього суспільства. Сказати, що ви чули ніби тут райські умови і приїхали в цьому переконатися. І сказати, що в компанії було б набагато веселіше. Давайте третє. Yeah? I was just thinking the same sort of thing. So, you want to check this place out together? Strength in numbers and all that. Так, звучить It does, right? Before we head out, I've got more than a few tricks up my sleeve, so you'll have to pick which one I'll pull out if, when, push comes to shove. Lately I've been into the enchanting arts, but I can shoot, slash, summon, steal, whatever your little black heart desires. So, what'll it be? Так. Ну, давайте залишимо її заклинателем. Правда, получиться в мене 2 заклинателя. Але нічого, я думаю, так нормально. Sounds fine. So, we're good to go? Yeah. Yeah? Well, that was easier than I thought. And I'll do my best to stay myself. Lead the way.
Так, ми зібрали команду. Зараз ми подивимося, що тут у неї. Імпровізований посол. А в мене який? А в мене точно так само. Добавити в товари. Навіть не задумуємось. І все, я думаю, на цьому можна закінчити. І ми далі продовжимо в форті Радість. Вже в самій, на його самій території досліджувати, що ж тут у нас таке. Я рада вам для вас зняти це відео. Буду дуже вдячна за підписку та лайк. І до скорої зустрічі. Пока-пока.